На місці, де буде пам'ятний меморіал героям Небесної Сотні, уже спорудили ось цю стелу. Далі її будуть обшивати спеціальним металом. Цей метал має назву кортен. В Україні його не виготовляють. Закупляли метал в Швеції. Особливість в тому, що при так би мовити, зовнішньому середовищі, це коли буде дощ, там плюс-мінус, відбувається процес ржавіння. Але до певного моменту є стандартна величина, дійде до певного рівня і далі процес ржавіння зупиниться. До стели мають прикріпити портрети героїв Небесної Сотні. Співавтор проекту Андрій Лисюк показує один зі зразків. Готові портрети будуть більші та вигравіровані на сталевих плитах. Це будуть такі пластини по 2 метри, 1,5 метри. На них будуть знаходитися певна кількість героїв. Це в нас 107. Буде гасло кожного з героїв, буде прізвище, ім'я і дата народження, дата смерті на Майдані. Кожна родина, яка на річницю чи на якусь подію, чи день народження героя, буде вшановувати його пам'ять, встановлюючи квітку в цей одяг. Вартість проекту майже 11 мільйонів гривень. Уже витратили 2 мільйони. До 19 лютого маємо завершити монтування металічної конструкції на стелі. От, так само встановити портрети героїв Небесної Сотні, розрівняти дану площадку, що є, і почати виконання монтажу оглядових площадок. Решта всі процеси – це водовідведення, освітлення, благоустрій території – це вже буде десь навесно. Відкриття меморіалу, за словами Андрія Шульського, планують восени. Олена Данило, Тарас Фомін, ЮА Львів.